Доброго дня, мене звати Наталія, я родом з Херсону, виросла на текстильному. Зараз живу в Норвегії вже 17 років, але коли почалася війна, то дуже хотілося назад до України. Та думала, мужу сказала, що хочу в ЗСУ, але він казав, що тебе не візьмуть, то мала знайти щось інше. То коли він спитав, що я бажаю собі на день народження, то сказала, що бажаю каску, позашляховик та трохи грошей, щоб з'їздити в Україну. Це дійсно моє бажання. Він нічого не сказав, та почав шукати автівку. Потім сказала на роботі, вони трошки зібрали мені коштів, покрутили у візках, попрощалися зі мною, як з камікадзе, після день народження. Та поїхала з Норвегії, з Кристіансунду до Херсону. А зараз, напередодні Різдвяних свят, то передаю автівку нашим прикордонникам з Херсону.